Малеча зібралася в коло. Усі уважно слухають Діда Мороза. Тернопільські малюки прийшли отримати подарунки. Але сьогодні це будуть особливі сюрпризи, адже їх передали діти зі Швеції. Власноруч запакували. Старалися, чи подарунки сподобались. Добру справу допомогла організувати наша землячка. Подарунок непростий. Подарунок із сюрпризом. Ті подарунки приїхали до нас як гуманітарна допомога зі Швеції. У Швеції проживає жінка пані Алла. Вона колись була уродженка Тернопільщини. Вона дуже сумує за Тернопільщиною і вона вирішила там, що буде допомагати нашим діткам із соціально незахищених категорій. Понад 200 дітей отримали подарунки. Аби свято пройшло урочисто, організатори підготували святковий концерт, а також виставу під назвою «Дивовижне перетворення». Допомогли волонтери з технічного коледжу. Хочеться подарити діткам добро, багато добра і щоб вони були щасливі. Діти у залі з нетерпінням чекали на подарунки. Наймолодші й найстарші завітали на свято з батьками та вихователями. По подарунки прийшла й Романа Омеляніна з двома онуками. Розповідають, що отримали. Вам сотрати, а мені маленьку яйку. Оскільки ми всі змінюємося, особливо нас змінюють новорічні та різдвяні свята, які перетворюють нас на більш добріших, більш милосердніших, більш тепліших людей. У період новорічно-різдвяних свят такі акції часто організовують у місті. Волонтери стають добрими чарівниками, які опікуються дітьми, які цього потребують, та запалюють їх душах вогники добра.